судіть самі, що фактично йдеться про залякування тих людей, які борються проти теперішнього зухвальства і несправедливості в діях сучасної влади і монобільшості в парламенті. Очевидно, що їхня мета – показати суспільству. Ви не протестуйте проти нас, ви не використовуєте своє конституційне право для захисту своїх законних інтересів, тому що з вами буде те, що зараз буде зі свободівцями. Наприкінці минулого року по тій самій справі чомусь апеляційний суд ухвалює рішення більш жорсткішим зробити міру застережного заходу щодо Олексія Кайди, свободівця. Він отримує домашній арешт, хоча до того його суд відпускає на поруки народних депутатів, причому народних депутатів з трьох різних фракцій. Та сама ситуація, очевидно, очікується з Едуардом Леоновим, а може навіть і жорсткіше може бути ухвалено рішення. На сьогоднішній день ми бачимо, що навіть той процес затягування прокуратурою передачі документів з Печерського суду сюди, він якраз і підтверджує, власне, ці мої побоювання, що теперішня влада, вона, незважаючи на декларування того, що вони будуть радитися з людьми, що вони будуть діяти в інтересах суспільства, вони просто-напросто всіма методами протягують свої підлі справи. В даному випадку стосується питання дерибану і розпродажу української землі сільськогосподарського призначення. Тобто цей судовий процес вони хочуть зробити як певний політичний тиск на тих, хто сьогодні виходить на вулиці і захищає конституційні права українців, який вимагає, щоб влада, як і обіцяла, радилася з людьми. Зокрема, якщо в питаннях землі, то ставте на референдум то питання, а не ухвалюйте самі тишком-нишком це рішення, так як вони намагалися зробити. Ну, і, до речі, хочу сказати, що саме тиск вулиці, всі ті акції протесту, які відбувалися протягом останнього часу, призвів до того, що їхні плани навіть сьогодні розглянути це питання вже в цілому, оскільки вже було рішення аграрного комітету, яке, до речі, було теж незаконно наприкінці минулого року. Це рішення було ухвалено всупереч меморандуму, який був підписаний між керівниками фракцій в парламенті і керівництвом Верховної Ради. Разумков обіцяв, що буде все, ну, розумієте, уявляйте, до чого ми дійшли, вимагати від голови Верховної Ради дійти по закону. І для того підписується меморандум. Ну, це вже повне безглуздя. Він обіцяє, а керівник аграрного комітету, його співпартієць «Слуги народу», робить все абсолютно протилежне. Всупереч українського законодавства ухвалюють рішення, що вже можна голосувати, практично не враховуючи думок суспільства, тих зауважень, немає ніяких громадських слухань, немає ніяких, скажімо, реальних змін до цього закону, навіть з урахуванням того, що 3/4 українців, згідно усіх опитувань, сьогодні категорично виступають проти оцього дерибану української землі. Ми не проти ринку землі, але ми проти того, як вони це зараз запускають. Ми бачимо, що це все робиться в інтересах великих олігархів, крупних агрохолдингів. Навіть той факт, що вони скоротили з 213 тисяч гектарів, які можуть продавати в одні руки, до 10 тисяч, ну це є абсурдно. Тому що в Німеччині тільки 500 гектарів, в Польщі тільки 300 гектарів, а якщо там спадщина, то 500. В Болгарії 30 гектарів, в Японії 3 гектари в одні руки. Як хто порахував, що в нас в Україні чомусь має бути, ну, навіть вже не 213, це взагалі абсурдна цифра, ну, навіть 10 тисяч гектарів. Це так само є просто неймовірно. Вони країну хочуть продати в роздріб і оптом. І, власне, оце судове засідання – це є один з елементів боротьби за цю справедливість. Дякую вам.